Потребує допомоги бродівчанин Петрик Смик, у якого виявили злоякісну пухлину головного мозку. Хлопчик потребує дороговартісного лікування за кордоном у Німеччині, сума 100 тисяч доларів. Станом на цей час зібрано більшу частину коштів. Реквізити для допомоги зараз на ваших телеекранах. Зокрема, потребує також лікування і молода жінка Олена Гуснедель, у якої виявили аденокарциному, простіше кажучи, рак прямої кишки. Лікування дороговартісне, тому родичі та друзі Олени просять про допомогу. Реквізити зараз на ваших телеекранах. У повітрі вже відчувається святкова атмосфера, а новорічно-різдвяні свята ступають на поріг. Цей час асоціюється з дивом, на яке сподівається Вікторія Стратюк. Жінка завдяки небайдужим людям змогла зробити операцію на ногу. Але для повноцінного одужання необхідно найближчим часом зробити ще одну операцію, вартість якої 15 тисяч гривень. Ми закликаємо усіх жителів Бродів, Радивилова та інших населених пунктів не бути байдужими до чужої біди та допомогти зібрати кошти на операцію. Реквізити для допомоги зараз на ваших телеекранах. Телеканал «Броди Онлайн» презентує професійна відеозйомка подій, фотосесії та швидкий монтаж. Шукаєте людей для якісної фото та відеозйомки? Телефонуйте нам 093 503 900, 068 9500 або 050 657 87 41. Весілля, дні народження, випускні, хрестини та багато іншого. Запам'ятайте свою життєву мить. До уваги мешканців міста Броди та району. У нашому місті по вулиці Залізнична, 37, продається будинок під офіс або магазин. Стартова ціна – 85 тисяч умовних одиниць. Телефонуйте 068 9500, 068 9500. По вулиці Веста, 14, неподалік від автошколи, продається двохповерховий будинок. Є вмонтований гараж та 6 сотих землі. Ціна – 70 тисяч умовних одиниць. Телефонуйте 068 9500, 068 9500. На вулиці Торфяна, 14, продається цегляний будинок, складається із 5 житлових кімнат житловою площею 109,7 метри квадратних, кухня двох коридорів, ванни, вбиральні, підсобної та підвалу, загальна площа 191 метр квадратний, ціна 80 тисяч умовних одиниць. Телефонуйте 068 9500, 068 9500. У Бродах на вулиці Полуботка, 28, продається одноповерховий житловий будинок. Ціна 28 тисяч умовних одиниць. Телефонуйте 068 9500, 068 9500. Інтернет-провайдер Matrix Telecom надає якісний безлімітний швидкісний інтернет. Оплата за швидкість 50 Мбіт становить 100 гривень, а за 100 Мбіт – 130 гривень. Унікальна пропозиція від Matrix – це перегляд цифрових каналів у трьох платних пакетах. За 80 гривень зможете переглянути 157 цифрових каналів, за 99 гривень – 207 каналів та за 139 гривень – 225 каналів. Підключення до мережі безкоштовне. Щоб отримати якісний та швидкий інтернет, телефонуйте за вказаними номерами 068 9500 або 097 515 49 48, 068 9500 або 097 515 49 48. Шукаєте якісні та оперативні новини, що стосуються міста Броди та району? Вмикайте нашу постійну рубрику «Броди Ньюз» з вівторка по п'ятницю о 8, 13 та 19. Залишайтеся на нашому телеканалі і будьте в курсі усіх подій.
У ці холодні зимові дні бажаємо, аби кожен ваш день був наповнений теплом та хорошим настроєм. Отож, дивіться святковий день на телеканалі «Броди онлайн». Бачиш красиву дівчину на вулиці та боїшся з нею познайомитись? Тоді дивись телепередачу «Метод Грича» на телеканалі «Броди онлайн». Ви студент і любите подорожувати? Микайте міста на долоні на телеканалі «Броди онлайн» і вивчайте нашу Україну по-новому. Що таке успіх і як стати успішним? Про це поговоримо сьогодні у нашій авторській програмі. Таємниці успіху на «Броди онлайн». Розкажіть свою історію про те, як Майдан або війна змінили ваше життя. Номери телефонів зараз на ваших екранах. Пам'ятаємо, що лише спільними зусиллями ми зможемо подолати війну в Україні і повернути втрачені Крим і Донбас. Миру нам усім, нехай щастить, побачимось. Здоров'я – це запорука щасливого та довгого життя. Тож, як його зберегти та примножити, дивіться у телепередачі «За лікарським рецептом» на телеканалі «Броди онлайн».